За плацу Малиновського районного військкомату людно з самого ранку. Родичі, дівчата і друзі проводжають в армію півсотні молодих хлопців з різних куточків Одеської області. Вони одні з перших в Україні цієї весни отримали повістки і вже відправляються на строкову службу. Тяжело, звісно, сина єдиного відправляти в армію, але з тяжелим серцем відпустили. От служби я чекаю, що я повернусь до мужчини, змужавшим. Повн сил далі йти в свою світлу життя. І хоча призов офіційно оголосили лише з 1 квітня, ці хлопці отримали повістки набагато раніше. Вони встигли пройти медкомісію та оформити всі необхідні документи. Пусть іде, спробує. Бабушки, мами не буде, нікому буде, говориться. Помою тарілку зараз, навчать. Чого? Я говорю, так як є, як всі бабушки і мами. Для підняття бойового духу призовників окропили святою водою і навіть виконали для них декілька патріотичних пісень. За мирне життя проти руського міра, де затки всі по місцях. У кожного бою віра єдина, надія є в наших серцях. Термін служби в армії становить 1,5 роки, проте для хлопців з вищою освітою всього рік. За цей час вони повинні навчитися військової дисципліни, а також оволодіти навичками користування зброєю і спецтехнікою. В це непросте тяжке час, яке у нас зараз в країні, вам випала особа честь знаходитися у істоках становлення і второго народження нашої армії. Я вам желаю щастя пройти це іспитання. В обласному військкоматі кажуть, служити, як і раніше, хочуть далеко не всі. Багато хто намагається уникнути строкової служби, хоча умови в армії цілком адекватні. Крім того, за словами військового комісара, в зону антитерористичної операції призовників не відправляють. Воюють тільки контрактники та добровольці. Вони йдуть в Збройні сили України. Значить, в принципі, вони будуть розкидані по всій Україні. От. Умови для служби, я би сказав, не просто задовільні, а добрі. Тому що, в принципі, зараз армія забезпечена абсолютно всім. Ні один призивник в зону АТО не попадає під час своєї служби. На сході країни повинні воювати тільки підготовлені бійці. Однак, за статистикою, майже половина строковиків після закінчення служби все ж підписують контракт. Із призывников, которые идут на срочную службу, процентов 40, а то и 60, остаются на контрактную службу. Человек теоретически все изучил, практически попробовал. Вот. Это молодой боец, который срочник. А человек, который теоретически изучил и уже на практике это освоил, это, конечно, уже потенциал боевой готовности этого человека больше, однозначно. Всього в рамках весняного призову на строкову службу відправляться більше 14 тисяч чоловіків. З них близько 800 наберуть в Одеській області. Наталія Усатенко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.